Хто сказав, що давньогрецькі міфи – це щось від нас далеке? Олімпійська Санта-Барбара відбувалася в тому числі і на території України. Купідон на українських курортах теж пускав стріли. Хтось із богів постійно їздив до України у відрядження. Хтось мав дачу у Причорномор'ї. А хтось просто давно оселився і, як потрапив у грецькі міфи, один Зевс віддає. Острів Зміїний. Острів Зміїний став сумно відомим під час боїв та обстрілів, які точилися за контроль над стратегічно важливим об'єктом у 2022 році. Бойові дії призвели до значних руйнувань його інфраструктури. Символічно, що Росія зруйнувала маяк, збудований в 19 столітті Російською імперією. Для будівництва маяка в якості будівельних матеріалів використовувались залишки храму Ахілла. Ахілес. Хто ти, воїне? Ахілес, син Пелея. Усі знають історію про Ахілла. Його мама тримала за п'яту, коли купала у чарівній воді, і от саме ця п'ята стала його слабким місцем через переляк тата. «Дякую, тато!» Футбольні вболівальники чудово знають, що фраза «розрив Ахілла» означає тривале лікування та нешвидке повернення гравця на поле. Перша згадка про острів з'явилася у писемних джерелах кінця 7 століття до нашої ери. Там він називався Левкос – Левкос Білий. Місце поклоніння Ахіллу, який вважався покровителем Ольвії. Давні греки називали його «Острів Ахілла», бо вірили, що там похований сам Ахіл. За давньогрецькою легендою, острів підняла з моря богиня Фетіда на честь свого загиблого сина Ахілла. Так, п'ятка його таки підвела. Іфігенія. І якщо Ахіл став жертвою війни, то наступна героїня мала стати жертвою для війни. Неподалік, у краї Таврів, сучасний Крим, належало розгорнутися історії іншої царської доньки – Іфігенії, сестри того ж таки Ахіллового товариша – Ореста. Колись давно, коли грецький флот ніяк не міг відплисти під Трою через несприятливий вітер, її батько, цар Агамемнон, змушений був приректи Іфігенію на жертву богині Артеміді. Для цього він заманив її шлюбом з Ахіллом. Замість весільного маршу Іфігенія побачила жертовник, а Ахіл взагалі ні при чому. Але в останню мить богиня зглянулася, замінила дівчину оленем, а саму Іфігенію перенесла на берег Евксинського понту, у Тавриду. Магія! Там, у храмі Діви, місцевої іпостасі Артеміди, Іфігенія стала жрицею. Це був той час, коли всіх туристів у Криму таври приносили в жертву богині Парфенос, Діви. Це стало на довгі роки обов'язком Іфігенії. І ось одного разу її брат Орест з другом прибув з путівкою на місцевий курорт. Точніше, прибув за велінням оракула, щоб викрасти священне зображення Діви і відвести його до Греції. Впізнавши брата, Іфігенія не змогла виконати свій жрецький обов'язок. Посилаючись на необхідність очистити від скверни, Іфігенія вивела брата, друга із статуєю до моря, відігнала охорону, і вони втекли. Так вона зуміла повернутися на батьківщину. Зараз туристичні маршрути і археологи часом навіть називають Фіоленд – дівочим мисом, за грецькою традицією. Зміїнога богиня. Зміїнога богиня
жінка-змія, праматір скіфів. Геродот, описуючи Скіфію в книзі Мельпомена, переказав міф, який пояснює походження народів, які населяли північне Причорномор'я. Коли Геракл, той самий, що чистив стайні, гнав биків Геріона, заблукав у Скіфії, на території сучасної України. Там він зустрів незвичайну істоту – наполовину жінку, наполовину змію. Вона вкрала його коней, а щоб їх повернути, Геракл мав стати її чоловіком. Греки Понтійської Ольвії, які вважали святилище Гілеї спільним як для скіфів, так і для них самих, часто ототожнювали зміїногу богиню зі своїми власними богинями Деметрою та Гекатою. Однак жінка-змія найбільш відома з різних грецьких переказів скіфського генеалогічного міфу. В міфі вона об'єднується з богом Таргітаєм, ототожнюваний з Гераклом, щоб стати матір'ю перших предків скіфів та їхніх царів. Геракл. Для греків Понтійської Ольвії це був Геракл, а для скіфів – їхній бог Таргітай, якого греки сприйняли як Геракла, явище, відоме як синкретизм. І саме цей персонаж був пов'язаний з історією про коней, яких він шукав і які призвели до його союзу зі змієногою богинею. Результатом цього геополітичного шлюбу за розрахунком стало народження 3 синів – Агатирса, Гелона та Скіфа. Жити з Токсиком важко, тож Геракл не збирався довго затримуватися. А можливо, він просто побачив на ранок після першої шлюбної ночі, як вона позіхає. Коли Геракл нарешті приготувався тікати додому, він залишив колишній дружині незвичний подарунок – власний пояс і лук. На прощання наказав, щоб царем став той син, який зможе натягнути лук батька, а сам пішов за хлібом. Це був геніальний спосіб вирішити проблему спадкоємства, або ж просто класична спроба втекти від сімейних обов'язків. Цим сином став Скіф, який і дав ім'я усім скіфам – народам, що панували в українських степах. У Великій Цимбалці в скіфському кургані знайдено кінський налобник з фігурою зміїногої богині. Зображення зміїногої богині на скіфських прикрасах кінської збруї свідчать, що вона була також покровителькою коней, що може бути пов'язано з любовним зв'язком між Таргітаєм і богинею, який розпочався після того, як вона утримала його коней. Чи то був Геракл? Грифон. Грифони були дуже популярним символом у північному Причорномор'ї, зокрема в античних містах Пантікапей, сучасна Керч та Херсонес. Вони представляли міфічних істот з тулубом лева та головою орла, часто мали крила і символізували панування над землею, лев і небом орел. У Пантікапеї грифони були не лише декоративним елементом, а виконували роль охоронців скарбів, захищаючи золото, яке асоціювалося із сакральною енергією і знаннями. Такий собі довгошерстий, гібридний охоронець зі стилем. Пташина голова плюс тулуб лева плюс крила, ніби стародавні дизайнери вирішили зробити собі крутий логотип. За легендами, грифони стерегли скарби скіфів, які мешкали на північ від Чорного моря. В Пантікапеї існували храми, присвячені богам Аполлону і Афродіті, з якими був тісно пов'язаний образ грифона як символа захисту і божественного покровительства. У Херсонесі грифони були символом захисту і хоробрості, що відповідало воїнському характеру населення цього міста. Вони виступали у ролі охоронців, часто зображувалися у мистецьких творах і монетах міста. Грифони асоціювалися з богами-сторожами, такими як Немезіда, і вважалися символом пильності і відваги. Отже, грифони у північному Причорномор'ї мали не лише декоративне значення, а й виконували охоронну функцію, захищаючи скарби, і асоціювалися з божественними силами, зокрема з Аполлоном і Афродітою, які були важливими для міст як символи світла, краси та захисту. Амазонки. Ці войовничі пані жили на узбережжі Чорного моря.
Борщів вони не варили, але любили повоювати. У грецьких міфах прямо не названо конкретне місце в Україні, але античні автори, наприклад, Геродот, писали, що частина амазонок після поразки від греків об'єдналася зі скіфами і оселилася у причорноморських степах. Хоча античні міфи зображують амазонок як окремий народ, який полював на чоловіків, сучасна археологія вказує на більш реалістичний образ жінок-воїнів у скіфсько-сарматському суспільстві. Археологічні розкопки підтверджують, що серед скіфів і сарматів, які жили тут у 7-3 столітті до нашої ери, дійсно були жінки-воїтельки, поховані з луками, мечами і кінською збруєю. Це й могло стати основою легенд про амазонок у Причорномор'ї. Знахідки свідчать, що жінки-воїни переважно використовували лук і стріли, списи, дротики та пращі – типове спорядження для кінних легкоозброєних загонів. Це узгоджується з кочовим способом життя. Безліч поховань зі стрілами, луками та списами доводять, що ці дами не просто позували зі зброєю для грецьких ваз. Вони були бойовим резервом, а також мобільною охороною 24/7. Присутність зброї у похованнях, які становлять значну частину від загальної кількості скіфських поховань зі зброєю, підтверджує, що ці жінки мали високий соціальний статус і воювали на рівні з чоловіками. Їхнє володіння зброєю було не винятком, а частиною кочової культури. Плем'я постійно пересувалося степом, коли чоловіки, основна військова сила, вирушали у тривалі бойові походи чи на полювання, табір та худоба залишалися під наглядом. Стадо – це не просто їжа. Це транспорт, шкіра, молоко, майбутні подарунки нареченій. І, що найголовніше – капітал. Втратити стадо було гірше, ніж програти битву. Стада потребували постійного захисту не лише від диких тварин, а й від дрібних ворожих набігів інших кочових груп. У ситуації, коли більшість чоловіків відсутня, цю функцію неминуче виконували жінки, які залишилися, а також літні чоловіки та юнаки. Жінки-воїни переважно використовували лук і стріли, дротики та пращі. Це була легко озброєна кіннота, ідеальна для супроводу та захисту рухомих об'єктів, як от стада, або для оборони табору. Вони могли швидко реагувати на небезпеку, що особливо важливо для охорони великих отар. У сарматів, які прийшли на зміну скіфам, і в яких за Геродотом роль жінок була значно вищою. Жінки брали участь у війнах і полюванні на рівні з чоловіками. Це підсилює ідею про їхню постійну військову готовність, навіть у побуті чи під час виконання економічних функцій. Скіфська жінка-воїн у степах України – це археологічно доведений факт. Вона боролася не за рівність, а за те, щоб її плем'я мало що поїсти, коли чоловіки нарешті повертаються додому. Тобто скіфські амазонки були не просто міфічними жінками-убивцями чоловіків, а суворими прагматиками. Вони вміли воювати, бо інакше б їхній кочовий банк, тобто стадо, швидко б дематеріалізувався під копитами чужинців або в пащі степових вовків. Кентаври. Кентаври – напівконі, напівлюди. Істоти, які буквально зрослися зі своїм транспортом. Якщо хтось і міг жити в українських степах, то це кентаври. Їхній образ чудово лягає на степову культуру, де кінь був не просто транспортом, а другою половиною воїна. У міфах кентаври часто зображуються як дикі, нецивілізовані. Винятком був мудрий Хірон. Очевидно, решта просто не дотягла до рівня коня з дипломом. Це загалом відповідає уявленням греків про варварські, кочові племена на периферії їхнього світу, незрозумілі, швидкі і, схоже, навіть фізіологічно неправильні. Якщо говорити про Україну в контексті міфів, то перше, що спадає на думку, це безмежні степи та любов до коней.
Їзда верхи на коні зародилася близько 5000 років тому на території Східної Європи, зокрема серед представників ямної культури, першим народом, що освоїв мистецтво верхової їзди після одомашнення коней. Це було одне з найдавніших вмінь – керування кіньми, яке поступово розвивалося разом із вдосконаленням спорядження для вершників. Вчені припускають, що міф про кентаврів походить від першої зустрічі греків, які не їздили верхи з кочовими вершниками степу. Ця ідея є поширеною гіпотезою серед дослідників античної культури та міфології. Основна думка полягає в тому, що образ кентавра, істоти з торсом людини на тілі коня, міг виникнути у греків, коли вони вперше зіткнулися з кінними кочовими племенами. Ця теорія часто підкріплюється історичною паралеллю. Іспанські конкістадори повідомляли, що корінні народи Америки, які ніколи не бачили коней, спочатку сприйняли вершника і коня як єдину, гібридну і гігантську істоту. Це явище кентавра, як візуальної помилки першого контакту, є ключовим аргументом для цієї міфологічної гіпотези. Можливо, ця теорія дещо спрощує розуміння міфологічної природи напівлюдей. Але поява образу кентавра збігається з часом, коли в Греції почала поширюватися верхова їзда. Вона була запроваджена відносно пізно. Спочатку коні використовувалися переважно для колісниць. Племена, які вже використовували коней для верхової їзди, могли справити глибоке враження. Таким чином, міф про кентаврів має реальне історичне підґрунтя, пов'язане з розвитком культури верхової їзди на території сучасної України та сусідніх степів. Словом, Україна була і залишається епіцентром подій, де легенди перетворюються на археологічні знахідки, а герої залишають по собі не просто міфи, а цілі острови.